Помяни мене, Господи, коли прийдеш царство Твоє, помяни мене, владико, коли прийдеш царство Твоє, помяни мене, святий, коли прийдеш царство Твоє, нехай мене судженого судження, буде мені причасти святих Твоїх тайн, Господи, а на безцінення душі тіла і життя вічне. Амінь. Боже, милостивий, будь мені пішом, Боже, очисти рідні мої, помилуй мене, без числа і сумнів, Господи, прости. Чисти. Спаси Боже людей Твої, благослови спадкоємство Твоє, Христос воскрес! Христос воскрес! Ісус воскрес! Святого лав, і тим, що пропав, життя Oh.
Тебе благословляю, и освящаешь Ты, что на Тебе надеется. Спаси людей Твоїх, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони. Освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм єреям, Тобою береженому народові нашому, правлінню всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі слава, і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Істинний Бог нас за молитвами причистої своєї матері, святого отця нашого Яна Златоуста, архієпископа Константинограда, преподобних боносних отців наших, святої великомучениці Параскевії, якої храм цей святий є, святих жінок мироносить, яких сьогодні є день, святого євангелиста апостола Марка, якого пам'ять сьогодні вшановуємо, святого князя нашого Ярослава, і всіх святих помилує, спасе нас, як благий, і чоловік полюбить. Христос воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри, дорогі наші діти, дивлячись сьогодні на вас, які зайняли центральні перші місця в цьому храмі, і ви їх зайняли сьогодні дійсно по достоїнству, по праву, тому що ви сьогодні перший раз так урочисто, святково запросили Ісуса Євхаристійного до своїх невинних душ і сердець. До невинних душ і сердець, тому що ваші душі і серця ви очистили вчора в тому таїнстві, в тій купелі святої сповіді, до якої приступили.